Центр реабілітації діє вже більше 7 років. Тут надаються юридичні послуги, послуги нічного перебування та харчування. За рік сюди звертається близько 500 осіб. Центр знаходиться на утриманні міської ради. Проте цих коштів катастрофічно не вистачає. Хмельницькі міліціянти – одні з тих, хто намагається хоч якось підтримати тих людей, хто всупереч долі позбавлений сімейного затишку та любові. До Міжнародного дня благодійності вони знову завітали у центр. І сподіваємося, що ті теплі речі якось трошки зігріють їх і вони будуть з вдячністю їх носити. Тобто ми від душі, що могли, стараємося їм допомогти. Ми вирішили зробити такий крок, задати про цих людей. Проте цінними є не лише подарунки, а й спілкування, яке вони тут отримують. Адже тут їм допомагають реабілітуватись та стати повноцінними членами суспільства. Ми дуже благодарні, що є такой центр, который боготворит все-таки, такие нам условия создали для проживания, и очень-очень мы благодарны. Задоволені своїми мешканцями і керівництво, адже чудовий сад, гарна квітуча клумба – усе це справа їх рук. Не дивлячись на перипетії долі, вони залишаються людьми зі щирим серцем та відкритою душею.